Пандемія в буквальному перекладі з грецької означає весь народ. У глобальному розумінні це означає все людство. В історії світу ніщо не змогло об'єднати всі країни та народи в єдине ціле, а ковід зміг. Нас усіх об'єднав страх за життя і здоров'я наших рідних. Страх перед загрозою руйнування економіки. А ще нас об'єднала готовність боротися і перемагати вірус та всі його наслідки. Сьогодні всім стало очевидно, що стихійний або жорстоко спланований удар, такий як COVID-19, в будь-який момент може все зруйнувати або навіть знищити. Тільки в одному випадку, якщо ми негайно не перебудуємо наше життя. Ми завжди мусимо бути готові до подібних викликів. Першим кроком для таких важливих змін має стати припинення війни. Сьогодні, коли сотні тисяч лікарів, медсестер, волонтерів ризикують власним життям, щоб врятувати життя інших, неприпустимо свідомо вбивати людей силою зброї. А інакше навіщо рятувати людей від смертельних хвороб, якщо потім їх все одне розіпнуть на хрестах війни? Продовження сучасних воєн – це справжнє колективне самогубство людства. Нам необхідно зупинитися в бажанні вбивати один одного і нарешті кожній воюючій стороні зробити рівну кількість кроків назустріч миру. У той час, коли безжалісний вірус вбиває людей, в нашій країні продовжують гриміти вибухи і залпи гармат. Новий президент України перейняв естафету війни в свого попередника. За рік його правління не лише не встановлено мир, а й загинуло більше українців, ніж в 2018-му. Продовжують гинути наші воїни, мирні мешканці. І найстрашніше, що гинуть діти. Війна вбиває дітей. Україна, як і раніше, знаходиться у першій п'ятірці країн за кількістю загиблих від розривів мін. Так більше продовжуватись не може. Це точно не той обіцяний мир, на який ми сподівалися і за який голосувала вся країна. Що робити? Як зупинити війну? Потрібно врахувати той факт, що під час пандемії, коли руйнуються виробництва і ринки, коли падають до історичних мінімумів ціни на нафту, коли летять у прірву залишки фінансової стабільності цілих країн, в цей час економічні санкції, запроваджені як покарання за війну, набувають особливої сили. Їх руйнівні наслідки вже неможливо ігнорувати. І неможливо прилаштуватися до них, як це було в попередні роки. Саме зараз настав момент гостро і категорично порушити питання відновлення територіальної цілісності України та справжнього миру в обмін на скасування санкцій. Таке вікно можливостей буде існувати лише місяць або максимум два. Ось чому я говорю публічно і саме зараз про такий шлях. Щоб вийти з цього замкненого кола безкінечних порожніх переговорів і зупинити війну, необхідно саме зараз проявити політичну мужність і волю і почати нові, сильні переговори про справедливий мир. Друга фундаментальна проблема, з якою давно живе світ і яка чітко проявилася саме під час пандемії – це всеохоплююча несправедливість. Сьогоднішній світоустрій влаштований так, що наднаціональні глобальні групи привласнили собі право розпоряджатися ресурсами і долями людей, особливо в слабких країнах, таких як наша. Для цього вони використовують спекулятивні фінансові інструменти, інформаційні маніпуляції, політичну корупцію і навіть шантаж. Це називають зовнішнім управлінням. Воно насаджує подвійні стандарти, формує владу своїх пустих маріонеток і користується цією владою у своїх корпоративних інтересах. Це призвело до того,
що Україна сьогодні в світі обіймає останні позиції за тривалістю життя, за конкурентоспроможністю та індексом щастя, який обраховує Організація Об'єднаних Націй. Нас і тут розстрілюють в упор. Найбільш яскравими прикладами такої політики стало позбавлення українців сільськогосподарської землі. Це просто для українців був шок. А також встановлення неконституційного контролю над Національним банком, над державними монополіями і багато чого іншого. Неприпустимо далі глибше занурюватись в боргову яму, яку нам запропонували. Неприпустимо приймати правила, розроблені без нас і проти нас. В обмін на що? На чергові дози фінансового наркотика. Неприпустимо продовжувати бездумно виконувати принизливі вимоги, які збільшують бідність в нашій країні та знищують наш суверенітет. І взагалі, наше головне завдання – зупинити будь-які зазіхання на наш національний суверенітет та цілісність нашої території, з якого боку не насувалася ця загроза. Економічний і фінансовий канібалізм, а також зовнішнє управління – мають залишитися в минулому. Це наше завдання. Тому що ця несправедливість просто має бути усунута. І це буде зроблено. Я знаю, що кожен із нас може багато чого зробити. Особливо, якщо буде не один. Сьогодні, на піку пандемії, саме час розпочати новий дієвий діалог про мир, про безпеку і про справедливість. Цей діалог має вестися як на міжнародному, так і на нашому, українському національному рівні. Україна сьогодні драматично переживає майже всі системні кризи і плюс ще війну. Ми стоїмо майже 30 років перед зачиненими дверима ЄС і НАТО. І ми, на жаль, знаємо, що в осяжному майбутньому нам ніхто не збирається ці двері відчиняти. Давайте будемо чесними. Це зовнішня реальність, в якій ми змушені навчитися жити. І не просто навчитись жити. Ми зобов'язані стати сильними. І ми станемо сильними. Ми були і залишаємося європейською країною. Нам потрібно лише побудувати у себе вдома європейський рівень та стиль життя. Я вірю, що Україна може стати історією успіху і установленні справедливого міру. Ми можемо уникнути глобальної продовольчої кризи, як у себе вдома, так і допомогти світу, бо володіємо однією третиною світових чорноземів. Ми можемо подолати екологічні наслідки техногенних катастроф, бо маємо гіркий досвід Чорнобилю. Ми – країна, яка може і повинна перетворити свою регіональну, культурну, релігійну різноманітність на джерело сили, на джерело стабільності, а далеко не слабкості. У нас достатньо з вами ресурсів, або зробити українську економіку однією з найуспішніших на європейському континенті. Звісно, ми не єдина країна, яка, маючи величезний потенціал, перебуває в перманентній кризі і змушена боротися за виживання. Саме тому таким важливим буде наш успішний приклад. Наш успіх зможуть повторити і інші країни. Я закликаю зараз всі наші національні еліти, всіх небайдужих громадян, які в повній мірі розуміють загрози, які повстали сьогодні перед Україною, до єднання та спільних дій. Спільних дій для захисту нашого національного суверенітету та побудови успішної, справедливої країни для нас і наших дітей. Я в це вірю.